Для початку трошки розкажіть про себе, як вас звати, де ви працюєте, який у вас досвід. Мене звати Ханик Тарас Ярославович, лікар, ортопед, травматолог вищої категорії. Стаж роботи практично 25 років. Працюю зараз суміжно і в державній приватній структурі. Державній 8 міська клінічна лікарня, в приватній структурі клініка «Родина». І так само є головний експерт департаменту обласної охорони здоров'я по ортопедії та травматології. А з якими випадками ви працюєте? От з якими травмами до вас приходите? Пацієнти проходять з різними травмами, але фактично ортопед-травматолог це фахівець, який займається захворюваннями опорно-рухового апарату і травмами опорно-рухового апарату, або простіше це захворювання і травми кістково-суглобової системи. Тому і патологія суглобова, і кісткових сегментів – це є пріоритет лікування власне фахівця, спеціаліста по ортопедії травматології. А які найчастіші звернення трапляються в практиці? Найчастіше звернення, їх розділити можна, напевно, на якісь гострі і хронічні. Серед гострих – це дійсно гостра травма, як правило, зимовий період найчастіше, коли стається момент механічного якогось чинника і відбувається, в гіршому випадку, переломи і звертаються з ними. Хронічні – це є захворювання, як правило, суглобової системи, артрозоартрити так звані, які потребують специфічного лікування, часто навіть закінчуються оперативним втручанням. А якщо говорити про першу допомогу при травмах, на що варто звернути увагу, який механізм дії? Перша допомога при травмах, найважливіше – це імобілізація, тобто знерухомлення травмованої сегменту, кінцівки і знеболення. Знерухомлення може відбуватися, якщо це в комусь побуті на вулиці, людина не має медичної освіти, звичайно, підручними засобами, фіксація, знеболення, можливо, теж немає можливості під руками, тому викликається бригада швидкої медичної допомоги, якщо це десь знаходиться поруч якийсь заклад, де можна безпечно пацієнта супроводити, звичайно, це краще, щоб це робили медики найближчої установи. А якщо видається, що травма якась не дуже серйозна, там прикласти холодне чи спеціальні гелі в аптеці краще? Холод можна, звичайно, зігріваючи гелі мазі не варто, але перш за все це чим швидше доставити пацієнта до спеціалізованого закладу. Про найпоширеніші такі хвороби суглобів розкажіть трохи більше. Артрити, артрози, які основні методи лікування цих хвороб? Коли дійсно розрізняли дві категорії клеміоартрози, клеміоартрити, зараз по останній міжнародній класифікації це фактично йде одна назва артрозоартрити. Тобто це є захворювання елементів суглобової системи, капсули суглобу, суглобових структур, хряща. Основні моменти, чому це відбувається, два слова, як правило, це є наслідки вроджених дефектів, посттравматичні дуже часті проблеми, які вчасно не вилікувані, певні речі пов'язані з генетичними моментами, порушеннями обміну речовин, гормональні порушення, цукровий діабет, наприклад, як варіант. Основні методи лікування, звичайно, це правильна діагностика, перш за все. І тільки від неї, відштовхуючись від діагностики поставлення правильного діагнозу, можемо рухатися далі. Основні етапи, такі компоненти лікування – це консервативний метод і деколи закінчується оперативний. Серед консервативних, звичайно, коли ми маємо правильний діагноз, це курс медикаментозного лікування, фізіотерапевтичного лікування, певний курс внутрішньосуглобових ін'єкційної терапії, що дуже доволі часто дає хороший позитивний результат. Коли це все недієве, або є підстави не проходити консервативне лікування, а зразу більш активний метод – це є оперативні втручання. На сьогоднішній день є можливість малоінвазивних, багато спектру малоінвазивного оперативного втручання, зокрема метод артроскопії суглобів, чим особливо я люблю займатися. Деколи і він вже не є дієвий, коли запізно пацієнт звернувся, часто закінчуються певні речі ендопротезуванням суглобів. Тому, власне, вчасна діагностика, вчасне звертання до фахівця ортопеда-травматолога нам зменшує ризики наших подальшої і інвалідизації, і важких певних оперативних втручань. А також за вашими спостереженнями, прийшла зима чи стало більше пацієнтів? І загалом, от що гірше, зима чи літо для травматолога? Я колись починав працювати з травмпунктом, я пам'ятаю, в нашій сезони зимові, так, це був момент, дійсно зима була специфічна, більш така жорсткіша, людяна, і були навіть більше 100 пацієнтів в день ми приймали в травмпункті, були такі моменти. Зараз люди стали більш активнішими, вони хочуть швидко таке враження прожити своє життя, займаються спортом, навмання, тому літо, зима для спортсмена не має ніякого значення. Є певні аспекти, наприклад, зараз починаються нарти, такий сезон,
Тому лижники дуже часто травмують суглоби, особливо колінний суглоб часто страждає. Літо це є футбол, баскетбол, волейбол, але зараз є ігри і в закритому приміщенні. Тому порівнювати не наважуюсь на сьогоднішній день. Звичайно, напевно, десь зимовий період трошки більше, але він вже вирівнюється. А розкажіть, як взимку правильно падати? Я думаю, всі ми з ковзаємося. Краще не падати, це точно. Перш за все, безпека – це є зручне взуття. Взуття з підошвою, яка має стабільність на льодяній поверхні. Але коли вже момент відчуття, що ти не втримаєшся, намагатися, перш за все, не зберігати якісь цінні речі, не рятувати цінні речі, які в тебе є в руках, рятувати себе, не намагатись впасти на витягнуту кінцівку, так? Тобто це зразу буде критичний момент для перелому чи звиху в певних сегментах. Намагатись згрупуватися і впасти, спробувати на бік, не вдаритись головою. Звичайно, теж можна отримати і сильний забіг, і травму, але певна безпека в тому більш ймовірна. А які є правила під час от зимових розмах видів спорту, щоб не травмуватися? Як себе убезпечити? Якщо говоримо про зимові види спорту, перш за все, треба розуміти, що ти вмієш ним займатися. Почати кататися на нартах треба з тренером, так, то інструктором. Тобто, якщо ти приходиш до якихось позитивного адреналіну, який хочеш тримати від спорту, ти маєш розуміти, на які ти ризики йдеш. Щоб їх уникнути, треба правильно розуміти, як ти маєш себе поводити на тих чи інших моментах, чи, кажучи, нарти, чи інші види зимового спорту. Взуття обов'язково має бути правильне. Шолом, якщо це пов'язано з якимось активністю. Звичайно, треба розуміти, з ким ти ведеш ту гру. Якщо ти катаєшся сам, ти маєш розуміти, що ти маєш когось не пошкодити. Якщо ти якийсь де-хокей чи якісь такі комбіновані ігри, ти маєш знати, що твій суперник чи колега в руках навіть адекватний, так, і не зробить якийсь шкідливий чинник під час гри. Одяг теж, тобто має бути він більш такий захистом, наприклад, на колінах має бути на колінники, можливо, на ліктях, на локітники, тобто захисти тих моментів, тих ділянок анатомічних, які часто пошкоджуються. А напевно питання, яке турбує багатьох людей, чи можна хрустіти пальцями? Перш за все, чому не хрустять, так? Це є питання, пов'язане з захворюваннями. Власне, суглобових, дрібних суглобів кістей і навколо суглобових м'яких тканин. Нехтувати не варто, тому що це захворювання проводить до руйнування суглобової поверхні, і потім вже йде вже зменшення об'єму руху в тих дрібних суглобах, і людина фактично кистю вже повноцінно з часом і не може володіти. Тому робити цього забаву, напевно, не варто. Треба діагностувати і спробувати те питання закрити, перш за все, консервативними методами лікування, щоб потім не призводилось до якихось більш агресивних, навіть оперативних втручань. А буває, що хруст не пов'язаний з хворобою? Ні, рідко це буває, де є для того причина. Або нестабільність в суглобі, або захворювання навколо суглобових структур. Для того має бути прицільна правильна діагностика, щоб розуміти, як подальше правильно тобі дати медичну допомогу. Загалом можемо сказати, що будь-який хруст, там шия, щелепа – це завжди якась небезпека і варто перевірити? Небезпека. Особливо, якщо говоримо про щелепу, там є такий непростий щелепно-лицевий суглоб, який часто те хропотіння проводить до старання. Ну і артикуляція, мова, харчування потім викликає великі проблеми. А як такі штуки лікуються? Діагностика. Ми поставляємо правильний діагноз і часто прицільно лікуємо. Навіть ін'єкційна терапія прицільна буває, фізіотерапія прицільна. Намагаємось зберегти. Основний метод поставлений для того, щоб зберегти суглоб, особливо хрящову поверхню. Шия, коли є хрупи, це теж нестабільність, тому що всі думають, що хребет – це якась така анатомічна одиниця, просто кісткова, насправді там є багато суглобів. І ті всі хропотіння – це теж зміни по суглобових поверхнях, які призводять ті хропотіння, приводять до нестабільності, ну і часу деколи призводять до защемлення міжхребцевих нервових сплетінь, а деколи, не дай Бог, при мінімальній травмі може бути пошкодження елементів спинного мозку. Тому треба розуміти, з чим ти маєш справу, і вирішувати те питання для стабілізації тих чи інших сегментів. А чи може людина не помітити перелом? Може. Перше, говоримо про поріг болю. В кожного є свій. Можна отримати травму адекватно і зрозуміти, подумати, що це знехтувати нею, подумати, що це простий забій.
і, ну, фактично проходити той перелом. Навіть на деколи люди його проводять на ногах, і він буває методи, що навіть, ну, моменти, що навіть вони не знають, що він відбувся, але коли вже починаються якісь хронічні болі, часто звертаються до лікаря, робимо рентген-діагностику, а там виявляється, був перелом, який деколи на щастя зростається, а деколи не зростається. Тому дійсно помітити можна і не помітити. А були у вас такі випадки в практиці? Якщо так, розкажіть якусь історію. Були, наприклад, часто є травми стопи, підвертання, є пошкодження, наприклад, плеснових кісток. І людина ходить, вона має якісь свої життєві проблеми, звертає на це увагу. І часто якийсь певний період часу вони приходять, робиться діагностика. І були моменти, що навіть приходилось оперувати, тому що розуміння, що та біль ніде вже нещасна, треба проводити до якихось активних дій. Так що це буває, ну, доволі, не скажу, що часто, але випадки дійсно є. А як тоді визначати перелом? На що звертати увагу? Перш за все, на час, на механізм, який був в травмі, якщо він був дійсно, і час, який прийшов від того моменту. Тобто, якщо дійсно вже людина протягом якогось певного періоду часу, місяць, два-три, починається болі, набряк на сегменті травмованому, і проводиться правильна діагностична діагностика пошкодженої ділянки. Відповідно, вже рекомендується в задавлених випадках рідко призводиться до лікування, рідко дає ефект консервативне лікування. Дуже часто це є покази до втручання для того, щоб не тільки зменшити біль, для того, щоб та травмований сегмент був функціональний подальшому. А також іноді говорять, якщо ти зламав ногу, ти точно на неї не зможеш стати. Чи це правда, чи більше міф? Розуміння, що це буде інвалідизація, чи яке? Якщо сталася якась травма, ситуація, і щоб зрозуміти, чи є в тебе перелом, треба спробувати встати на ногу. Ні, це невірність ідеально. Правильно, як правило, при переломах, такий новий міф травматологічний буває доволі часто, що коли є перелом, рухати сегментами неможливо. Справді можливо. І зрозуміти то кінцево можна тільки після додаткової діагностики, клінічної картини, але рух при переломі є, відбувається. Те, що відбувається з певними зусиллями, з болем, з якоюсь деформацією кінцівки, так. Але те, що воно обов'язково не має бути руху, нікого немає. А чому у старших людей, наприклад, переломи загоюються часто довше? Це, в принципі, зрозуміла річ. З віком ми всі не молоді, а старіємо. Відбуваються біологічні зміни взагалі в системі організму, обмінних порушеннях. Тому порушення обміну фосфору, кальцію, кисневими елементами, є взрощення кісткової тканини, часом є сповільнені. Тому для людей похилого старшого віку при лікуванні чи консервативному, чи оперативному обов'язково додаються певні методи вітамінотерапії, кальцій і додатково елементи для покращення зростання, покращення кровообігу даної кінцівки. Тому, як правило, людей дійсно з віком цей момент є більш прискіпливіший в лікуванні. А які є поради для людей старшого віку, щоб попередити? Попередити перелом чи травму? Ну, звичайно, загально треба з віком берегти себе, зрозуміло, тому що вже і координація, і рухи з'являються вже на ті. По-друге, в принципі, профілактично обстежуватися, як мінімум, сімейного лікаря на сьогоднішній день, щоб виявити якісь порушення, які тобі відбуваються, їх ти не помічаєш. Часто приходять пацієнти до сімейного лікаря, знаходиться цукровий діабет, так? Якісь гормональні порушення щитовидної залози, які беруть порушення обміну. Є така методика денситометрії, яка визначає структурну щільність кісткової тканини, і ставиться діагноз остеопороз, який теж, навіть деколи ті переломи відбуваються зненацька, без якоїсь травми, тому що крихкість кісткової тканини. Профілактичні огляди, які колись доволі часто проводилися і забезпечували від подальших проблем, зараз цього немає, фактично це все зараз на розгляд самої людини, самого пацієнта майбутнього, який розуміє, що з віком відбуваються певні зміни, треба все-таки себе самого оберігати від особистих негараздів, ну і негараздів сім'ї, які потім будуть за тобою доглядати. А що ламати найбільш небезпечно? Філософське питання, все, не варто нічого ламати, звичайно, однозначно, але якщо говорити вже по сегментах, найбільш так загрозливо це є переломи хребта, ну, тобто елементів кістково-суглобової системи шийного, поперекового правого відділу хребта. Чому? Тому що можуть бути зміщення в сторону спинномозгового каналу. Переломи, наприклад, сегментів любих верхньої чи нижньої кінцівки, певні є небезпечні, коли йде зміщення з можливим ураженням судинно-нервової
елементів, тобто можуть бути ускладнення. І дуже недобрі, скажімо, залишкові явища після внутрішньосуглобових переломів, тому що не завжди, навіть після оперативного втручання, вдається повністю відновити функцію того чи іншого суглобу, а функція найважливіша в тій історії. Щодо переломів хребта. Іноді говорять, що от якщо ти зламав хребет, це вже все означає, що ти ніколи не зможеш ходити. Чи це правда? Якщо це є перелом з ускладненням зразу ж, є великі ризики, що так може статися. Тобто ускладнення, я маю на увазі, з ураженням спінальних моментів. Хоча навіть при ургентному оперативному втручанні часто дається змога відновити ті певні функції. Тому на сьогоднішній день, більш активно є дієва історія до переломів хребта, тобто ставиться часто питання про оперативне втручання для стабілізації. Колись це все було консервативне лікування, хворі довго знаходились в ліжковому режимі. Так, проводились якийсь комплекс лікувальної фізкультури, але це було дуже непросто. Зараз намагаються навіть людей старшого віку оперувати, якщо є вимога, для того, щоб стабілізувати хребет. Чи можна зламати п'ятку? І загалом, які от частини тіла у людей є, які можна зламати, а ми про це і не здогадуємося? П'ятка – це певна така цікава анатомічна одиниця структури цілої стопи, можна назвати. І, щоб розуміли, п'ятка кожен день працює найбільше. Ми ходимо на п'ятковій кістці. І колись до перелому п'яткової кістки відносились так більш знехтовано. Діагностували, ставили гіпс і відправляли пацієнтів. Насправді потім це закінчувалося тяжкими порушеннями функції ходи. Тому на сьогоднішній день при переломах п'ятки дуже часто призначають більш прицільний метод діагностики, як комп'ютерна томографія. І доволі часто, навіть при незначних зміщеннях, є покази до оперативного втручання, для того, щоб вона гарно зрослася і подальшому виконувала свою функцію життєву, тому що ми на ній ходимо. Тому п'яткова кістка – дуже важливий елемент в структурі ходи. А те, що можна не помітити, це, в принципі, власне, по стопі, то я вже розказував, в лисневих кістках, де ми можемо підвернути зненацька, не помітити перелом. По елементах кисті теж деколи вбиваються переломи фаланг, нігтевих особливо, ти вдарився, воно було довго, потім не обстежуєшся, був перелом. Ну, але, як правило, ті дрібні такі сегменти, вони зростаються добре і рідко закінчуються якимось обов'язковим оперативним втручанням. Хто найчастіше ж ламає п'ятки? Хто найчастіше ламає п'ятки? Ну, це, щоб була кумедна історія, це така, ну, дійсно перевірено фактами, бо я і в травмпункті, кажу, довго працював. Найбільше ламають п'ятки, як було колись, зараз, може, є ширеніший спектр. Це коханці і злодії. Ну, коли ти тікаєш відповідного моменту і скачеш з вікна, гальмуєш на п'ятках. Ну, а злодії теж, коли хтось приїжджає, криває квартиру, ти там, той самий момент. Але то такий ніби жарт, але частково і правда. Але зараз, вже коли йдуть багато таких виробничих моментів, буде будови тощо. Тобто при приземленні на п'яткову кістку з певної висоти часто вона ламається. А що робити в ситуаціях, якщо от відірвало там палець, грубо кажучи, кінцівку, який механізм дії, щоб потім? Ну, якщо така, скажімо так, травматична ампутація, це звичайно. Чим швидше попасти в спеціалізований медичний заклад, де є можливість відновлення цілісності тої структури, зшивання структур для того, щоб функція, ну, хоча б зберегти анатомічну одиницю. Ми деколи називаємо навіть залишити біологічний протез, але це своя історія. Тому з тим жартувати не варто, треба чим швидше їхати в спеціалізований заклад. А от, наприклад, там той же пальчик, його як в серветочку, що з ним робити? Звичайно, його треба, ну, при можливості це має бути якась серветка, якийсь умовно стерильний матеріал, але це не обов'язково, обгорнути, сховати в якийсь елемент, навіть шалік, светер, зверху попри того покласти лід, для того, щоб температура була, ну, не заморозити момент, але і не було такого теплового ефекту. І чим швидше скерувати, доправити травмовану і пацієнта, і сегмент до закладу, де можна то відновити. Тут питання наступне від глядачів. Ходять такі історії, що от якщо людина лишилася без голови, її можна назад пришити. Чи це правда? Зараз, ну, це тільки фантастичні історії, звичайно. Тому що кровообіг, навіть якщо дивитися просто, мозок не витримує порушення кисневого голодування більше ніж на 5 хвилин, якщо так навіть з цим говорити зненацька. А відновити кровообіг до 5 хвилин, до 10,
з порушеннями цілісності основних судин, ну, на сьогоднішній день реально. Якщо говорити про вивихи, в чому різниця з переломами і як ви їх вправляєте? Вивихи – це порушення, скажімо, співставлення елементів суглобі. Вправляти самостійно в побуті не варто. Можна ще більше пошкодити, перевести закритий звих у відкритий, або травмувати суміжні якісь анатомічні одиниці, зокрема судини чи нерви, тобто зробити собі ускладнення. Знерухомити, так як перша допомога при травмах, і скерувати пацієнта в спеціалізований заклад. Як вправляються звихи? Звичайно, під анестезією. Колись була більше місцева популярна, зараз все-таки це більш елементи загальної анестезії, можливо, не повної, повноцінного такого наркозу, але такої седації, з певного знеболення загального організму. І тільки при розслабленні м'язевої мускулатури можна відновити співставлення елементів суглобу. Також від людей можна почути такі фрази, от я зірвав спину. Що це означає? Чи дійсно можна зірвати спину і наскільки це шкідливо загалом? Є така вислів в побуті. Насправді це є найчастіше, це є защемлення між корінців, між хребтом, які проходять між хребцями і дають сильний больовий ефект. Або сильний спазм м'язевої мускулатури. Відбувається також це і при звихах в суглобах хребта. Небезпечно тим, що ті речі, якщо це йдеться про неврологічні питання, часто супроводжується постійними болями і без правильної діагностики і лікування можемо мати потім хронічні такі, скажімо, неврологічні болі. При нестабільності хребта, якщо це є порушення в структурі суглобу, ми можемо отримати в подальшому певні моменти порушення якоїсь елементів спінальної структури, тому що в нестабільний хребет, якщо при певних рухах відбувається в ньому зрушення, може весь час подразнювати ту зону. Спазматичні речі, які пов'язані з спазмом м'язів навколо хребта, тощо часто відбувається в спортсменів, і тому на початках варто дати правильний курс консервативного лікування в поєднанні з фізіотерапією і при правильному режимі поведінки, не далі не в спорт не вертатися зненацька, тому що важливі якісь досягнення, а все-таки пильнувати здоров'я і розуміти, що ті моменти зриву в хребті часто потім призводять до наслідків таких, що ти пожиттєво не можеш виконувати певні фізичні рухи, фізичні навантаження, і це тебе депресує і гнітить. А піднімання важкого може таки спровокувати? Піднімання важкого часто супроводжується, як ми то знаємо, деколи кажуть, грижі чи кили міжхребцевих дисків, протрузії, вони починаються з протрузії, як правило, коли міжхребцеві елементи пролабують або проникають в ділянку спинномозгового каналу і подразнюють корінці, деколи доволі сильно, що навіть віднімання кінцівок відбувається. Тому піднімання важкого, надто важкого, нетренованих людей, які не мають вираженої м'язевої мускулатури, які не займалися ніколи спортом, часто призводять до певних неврологічних порушень. А як подбати про свою спину, якщо будеш носити щось важке? Займатися спортом, перш за все плавати. Це найпростіше. Плавання – це той елемент спорту, я дуже часто пацієнтам своїм раджу. В воді тяжко нашкодити собі. Це і лікування фізкультура, це і масаж, це і хороша реабілітація, це добрий тонус всіх структур верхніх, нижніх кінцівок і особливо хребта. Зарядка, якийсь певний вид спорту, який є менш ризикований, для підтримання м'язевого статури. Тому якісь речі, які навіть зимові види спорту, ігрові види спорту літом теж підтримують загальний стан організму. І при певних навіть силових навантаженнях, які треба виконати зненацька, є менший ризик якихось ускладнень. При травмах часто радять використовувати еластичні бинти. Чи вони працюють? Працюють, при першій допомозі обов'язково. Тільки треба міло його накласти, не перетиснувши кровообіг. Тобто, тому, якщо ти накладаєш еластичний бинт при травмі, ліпше, щоб було поруч додатковий якийсь елемент, там, чи дощечка, чи якийсь додатковий фіксатор, навколо нього розамотувати. Ну і при пораженні м'яких тканин це ж доволі дієвий засіб, але це треба робити легко, без зусиль. І бажано навіть при гострих травмах через еластичний бинт ставити, наприклад, холод, який теж має добру дію проти запальну і проти набрікову. А як щодо тейпів? Чи працюють такі речі? Тейпи працюють не в гострий період, вже більш віддалений. Вони знімають набряк, покращують лімфовенозний відтік в травмованому сегменті.
Але самостійно вони не дають такого значного ефекту, як в поєднанні з медикаментозною чи фізіотерапевтичним лікуванням. А можна з їх допомогою підтягувати шкіру? Косметологи використовують їх, до речі, і вони мають свій ефект косметичний, але не самостійно. Щодо остеопатів і різних таких спеціалістів, чи це доказово, чи дійсно вони можуть допомогти, а не нашкодити? Як на мене, мануальний терапевт – це має бути людина з медичною освітою. На жаль, багато є людей, які займаються тим, розуміючи чому, що вони мають якийсь певний дар, або проходячи якісь просто курси. Насправді можна пошкодити, зробити шкоду. Тому люди, які виконують певні маніпуляції на хребті, повинні розуміти, з чим, яким діагнозом пацієнт до них прийшов. А щоб розуміти, яким діагнозом, треба або скерувати на додаткові обстеження, або мати розуміння дійсно, що він прийшов з якимось вже готовим обстеженням, і ти розумієш, про що йдеться. Тому що будь-який рух остеопата чи мануального терапевта, який не знає, а розуміє, що ніби щось відчуває, може призвести до тяжкої інвалідності. Наприклад, до яких травм? Навіть церебральних певних порушень, які потім залишаються назавжди. Тобто, якийсь є патологічний перелом хребті, про який ти не знаєш. Чи є виражена нестабільність, то робиш агресивний рух і можеш змістити в певні моменти в хребті в спінальні канали, і це може призвести до інвалідизації. Тому є бували такі випадки, тому ті речі все-таки люди мають мати медичну освіту. А різні вітаміни, БАДи, той же там кальцій, колаген, чи треба щось таке вживати для укріплення кісток? Треба добре харчуватися. Треба знати, що ти не маєш супутніх патологій обмінних для того, щоб розуміти, чи потрібно тобі то брати. Вітамінотерапія корисна, але безперервно приймати – це теж зайва річ. Медичні активні добавки, колаген. Це все, вони не мають доказовості на 100%. Вони можуть бути додатком, припустимо, в післяоперативному періоді, в періоді відновлення зростання сегментів, частково підтримують, але використовувати їх навмання великій кількості точно не варто. А які продукти краще вживати для укріплення? Сир, тобто молочні продукти, білок, тобто там, де є кальцій, фосфор. В тій чи іншій мірі, для того, щоб той обмін був збалансований. Ну, і якщо є якісь речі, пов'язані з гормональними питаннями, наприклад, щитовидна залоза, чи елемент порушення підшлункової залози, як цукровий діабет, треба дуже коригувати момент травми, дуже коригувати гормональні всі перепади. А чи всім потрібно носити ортопедичні устілки? Ні, не всім. Це є питання деформації стопи, тобто плоскостопість, плосковаль, деформація стопи. І тоді устілка корисна, тому що вона допомагає стопі робити всі амортизуючі рухи. Тобто стопа, коли ми ходимо, вона кожен наш крок амортизується. Коли немає певних елементів такої еластичності в стопі, і ми ходимо по всій її площі, кожен крок відчувається нашим тілом для того, щоб, ну, скажімо, збалансувати ті речі і потім не мати ускладнень і в патології стопи, і в сегментах вище, устілки корисні. Постійно носити, можливо, теж не варто, для того треба і займати і масаж стопи, і басейн, і певні речі навіть варто босим ходити, для того, щоб тренувати самі рецептори стопи. Тому вони теж по медичних показах. А наскільки плоскостопість поширена? Як зрозуміти, чи є вона у людини? Ну, огляд фахівця, перш за все. Болі в стопи, які є постійні, які пацієнту докучають. І не займатися самолікуванням. Все-таки варто, щоб вас оглянув ортопед і вказав, чи це дійсно пов'язано з плоскою стопою, чи зовсім інша патологія, яка близько до того не має відношення. Тому все-таки консультація, діагностика і вірно поставлений діагноз веде нас до того, чи ми лікуємо те, що треба. А які дасте поради людям, які в більшості сидять, у яких сидяча робота? Сидяче положення дуже є неприємне, власне, для хребта. При сидінні навантаження на хребет зросте більше, ніж при вертикальному положенні. Тому треба хоча б кожні 45 хвилин вставати, розминатись, пройтись, рухатись. Тому постійне сидіння, воно і є застій в венозній системі тазу, у нас порушення кровообігу, в нижніх кінцівках відбувається. Хребет, я повів, повторюсь, навантажується, тому і ми малорухомі в сидячому положенні. Спазм судин голови, якщо більше ми сидимо, напевно, читаємо або сконцентровані за комп'ютером, не просто сидимо. Тому ті речі треба завжди збалансувати. Тому, чесно кажучи, останнім часом фахівці IT-технології і напрямків дуже часті є пацієнтами невропатологів, ортопедів,
і потребують і правильної реабілітації, і відновлення. І треба з собою слідкувати, а не бігти за життєвою метою. А які вправи порадити? Навіть коли станете банально розімнетися верхніми нижніми кінцівками, пробіжитеся, тобто зробити активний рух. Він не має якоїсь, навіть не треба певної послідовності і певного режиму, треба просто себе розрухати. Але бажано, хоча б, якщо люди, які займаються сидячим способом життя, хоча б раз в тиждень сходити в той же басейн, той же зал тренажерний, але під наглядом обов'язкового тренера, значно зменшить ці ризики якихось ускладнень від сидячого способу життя. Можна сидіти нога на ногу? Можна сидіти нога на ногу. Чому? Як зручно. Тут зручність вже індивідуальна. Тобто тут немає таких підстав думати, що воно вам зашкодить. Так, які, можливо, знаєте міфи про травми, з якими люди приходять? Перші міфи вже в нього проговорили те, що при травмі неможливо рухати кінцівками. Абсолютно можливо. Травма не є елементом обов'язкової інвалідизації. І це часто пацієнти собі деколи усвідомлюють чи ставлять, вже приходять з депресивним настроєм, що все, що в них вже нічого не відбудеться. На сьогодні час сучасні технології ортопедії, травматології максимально відновлюють пацієнтів до функції, тому травма – це не є діагноз, який є пожиттєвий. Деколи при правильній вчасній діагностиці лікування ми вертаємося до повноцінного життя і деколи забуваємо, що мали якісь втручання. Які були цікаві, веселі історії в практиці? Можливо, якісь несподівані травми? Несподівані травми було багато, звичайно. Веселі історії були тільки на етапі, в моєму житті, на етапі праці в травматологічному пункті. Коли, як правило, це в нічний час, коли пацієнт приходить з нетверезою травмою, наприклад, з переломом променевої кістки, як часто, це дуже часто травма в нижній кінці, тобто променева кістка в нижній третині, біля кисті. Ми вправляємо, але він дуже активний, рухомий, сперечається, падає, розбиває голову. Відповідно, коли родичі, він заходить з родичами в травмпункт з одною травмою, виходить вже зашитий, з гіпсом. Це відбувається дуже цікаві історії з поясненням тощо. Тому нетвереза травма найцікавіша. Є багато дуже історій з нею, тому, можливо, не все варто розказувати, але, до речі, в алкоголі травма – це дві такі найбільш несприятливі такі тандем, який призводить, власне, до більш частих ускладнень в процесі, ніж окремо алкоголь і окремо травма. А які, можливо, ще такі травмонебезпечні ситуації? Зараз, найбільше, якщо говорити зараз, це дорожньо-транспортні пригоди. Всі нехтують пасками безпеки, всі нехтують швидкістю. І ця травма є найбільш агресивна на сьогоднішній день, навіть не порівняти з спортивною травмою. Величезна кількість травмованих пацієнтів різної види складності. Як правило, це тяжкі черепно-мозгові травми, травми тазу, що дуже тяжкі є, і таких сегментів, і хребта. Деколи в поєднанні тих всіх елементів, що я сказав, пацієнта доволі часто не вдається врятувати. А розкажіть про ініціативу «Почуй лікаря». Як ви до неї долучилися і чому такі речі важливі? Враховуючи, що я працюю позаштатним експертом в департаменті обласному управління охорони здоров'я, ця тематика була проговорена в тих стінах. Вона, я думаю, чим є цікава і перспективна, що люди хочуть почути простими словами про основні їхні питання і речі, які їх турбують. Певні механізми допомоги, правильного руху, не вишукувати інформацію в джерелах неперевірених, особливо зараз захаращені інтернет тими речами. Тому навчання, розуміння медицини, профілактика захворювання, травм, особливо на етапі, можливо, спілкування зі школярами, людьми, яким, може, навіть і старшого віку, які вже мають свій фундамент знань, як вони вважають правильний і часто собі шкодять. Тому той момент не нав'язувало її думки, але висловлення її грамотно на підставі певного досвіду мало би зіграти цікаву роль в тій історії, яка започаткована «Почув лікаря». А які дасте 5 порад, щоб якомога рідше потрапляти до таких лікарів, як ви? Займатися спортом, берегти себе, добре харчуватись, вчасно
розуміти, що якщо сталася якась навіть незначна халепа, не нехтувати нею. І довіряти лікарям.